До структури управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради належить 21 медичний заклад. 16 з них постраждали внаслідок обстрілів російськими військовими з початку повномасштабної агресії. Про це кореспондентам Суспільного розповіла начальниця управління Ірина Шамрай. Найбільших пошкоджень зазнала лікарня швидкої медичної допомоги. 1 серпня по території лікарні влучили дві ракети С-300. Ніхто серйозно не постраждав, але зруйнований новенький травмпункт, були також пошкоджені всі операційні. Я рано вранці приїхав, комендантська година була. Жах. Повсюду уламки, грязно, пилюка, люди перелякані. Тобто страшно було в будівлі цій, коли вікна все повилітало, скрізь уламки стін, вікон. Апаратуру нам частково побило, нашу реанімаційну. Тобто. 2 тижні нам вистачило для того, щоб відновити роботу операційних блоків. Більш того, за цей період всі незайняті персонал виходив і разом з будівельниками займався очищенням території, з відновленням, уборкою території. І з цього періоду, 2 тижнів, ми вийшли з новими операційними. Значного відтоку кадрів після початку повномасштабної війни не було, каже Олександр Дем'янов. Із 700 штатних одиниць на початок року зараз залишилося майже 600. Завдяки цьому колективу вдалося впоратися із несподіваними завданнями. Перше зіткнення з масовим поступленням до нас постраждалих 27 лютого, коли ми неочікувано отримали 76 осіб поранених і за 3 години, за короткий час. Це був наш Перл-Харбор, це був наше хрещення бойове, і персонал лікарні з цим справився. Спочатку залишались на роботі у мене медперсонал по декілька діб поспіль, тому що просто не справлялися, якщо залишається, як звичайно, 3 лікаря. Залишались медсестри, середній медперсонал, молодший медперсонал залишався. Особисто я 1-3 місяці жив на роботі. Щодо травмпункту, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай говорить, що є плани з його відновлення і не за бюджетні гроші. Очікують на спонсорську допомогу. Крім лікарні швидкої медичної допомоги, найбільше постраждали 5-та і 3-та лікарні, 2-га дитяча міська лікарня, 4-й центр первинної медико-санітарної допомоги. Загалом було вибито понад 1500 вікон, понад 300 дверей. На ремонт будівель з міського бюджету спрямовано понад 14 мільйонів гривень. Водночас жоден заклад ані на день не припиняв роботу. Ми за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації пролікували 4504 поранених всього в наших закладах охорони здоров'я. Із них тільки 635 чоловік – це цивільні громадяни, все інші – це військові. Також з початку року медики міста прийняли понад 1500 пологів, лікували хворих на COVID-19 та інші захворювання. Завдяки пакетам, укладеним з Національною службою здоров'я України, 2022 року на утримання міських медичних закладів було спрямовано близько 1 мільярда гривень. Навіть купували нове обладнання. Ми відкрили буквально на днях ПЛР-лабораторію нову, яка допоможе нам діагностувати близько 30 інших захворювань, різних захворювань інфекційних. Ми встановили комп'ютерний томограф в одному з наших закладів, який вже близько 400 обстежень провів. І це було обладнання найновітніше, закуплене, найсучасніше за кошти держави. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.